Привіт, друзі! Вітаю на каналі AgroMiniClub. З вами Сергій Громко. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. Так ви не пропустите публікацію нових відео, які виходять в ефір кожного тижня. І сьогодні я вам розкажу, що це за такі препарати, які називаються інсектициди. Інсектициди – це клас пестицидів, який призначений для захисту сільськогосподарських культур від шкідливих комах. Залежно від механізму їх дії, дані препарати поділяють на 4 групи. Це є контактні, кишкові, системні та фумігантні. Зараз я вам коротко розповім про кожну з цих груп. І так, контактні інсектициди потрапляють в організм комахи при безпосередньому контакті з самим препаратом. Особливістю, або навіть, я б сказав, недоліком таких інсектицидів є той факт, що їх дія є ефективною лише на тих частинках рослини, на які вони потрапили при обробці. Тобто, якщо ви оприскували і на рослини якимось чином препарат не потрапив, наприклад, вітер подув, чи там форсунки погано розпилювали, ну, то препарат на тих рослинах, на які не потрапив, діяти не буде. Тому ефективність цих препаратів значною мірою ще залежить від погодних умов, особливо атмосферних опадів. Тобто, якщо впаде дощ, то препарат змиє і ніякої дії вже не буде. Наступна група – це кишкові інсектициди. Ці препарати потрапляють в організм комахи через органи харчування одночасно з їжею. Інсектицидний ефект даних препаратів проявляється після того, як лімфа рознесе діючу речовину по всьому організму. Тобто, коли комаха їсть рослину, то разом із нею препарат, який знаходиться на самій рослині. Наступні препарати – це системні інсектициди. Системні інсектициди проникають всередину рослини через судинну систему. Вони розповсюджуються по всьому рослинному організму. Таким чином вся рослина стає отруйною, і при поїданні комахою якоїсь її частини, вона одночасно споживає і сам препарат. Після потрапляння до травної системи діюча речовина працює за тією ж схемою, що й кишковий інсектицид. Особливістю даних препаратів є те, що ефективність їх дії практично не залежить від погодних умов. Ну, бо препарат вже в рослині і дощем змити його не вийде. Наступна група – це фумігантні інсектициди. Ці препарати потрапляють в організм комахи через трахеї в процесі дихання. Ці інсектициди викликають порушення процесів дихання та смерть комахи від асфіксії. Часто інсектициди цієї групи використовують для фумігації складів та зерносховищ. І ще є одна окрема група препаратів – це акарициди-пестициди. Вони призначені для боротьби із рослинноїдними кліщами. Всі препарати цієї групи мають контактну дію. А ми вже знаємо, що контактна дія – це коли препарат потрапляє в організм безпосередньо при контакті. Також на ринку широко представлені комбіновані інсектициди, які у своєму складі мають діючі речовини з різними механізмами дії. За рахунок цього знижується ризик звикання шкідників до препарату. Також в деяких випадках спостерігається прояв синергізму. Це коли діючі речовини підсилюють дію одна одної. Таким чином досягається найбільш повний захист обробленої культури. Ось я вам коротко розказав, що таке є інсектициди та на які групи вони поділяються. На сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку. Обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі в новому відео. Всім па-па!